Ці автомобілі очікують на українських військових на Рівненщині. Священик з Кременеччини Андрій Любунь каже, для них підбирають повнопривідні машини та на дизельному пальному. Всі ці авто вживані. Цю машину нам іще дві машини, тобто три, подарили естонці. Це також із Естонії. Це Німеччина. Там Англія і Німеччина. І ще їде дві з Німеччини і одна з Естонії. Орієнтовна вартість одного такого авто – приблизно 10 тисяч євро, каже Андрій Любунь. За його словами, з 24 лютого пригнали уже 9 таких машин. За потреби їх заповнюють медикаментами, пальним, продуктами, що не псуються, та іншими речами. А тут ці речі сортують. Киянин Роман Терлецький розповідає, більшість цієї допомоги теж із-за кордону. Також долучаються і українські підприємці. Починаючи від дитячого харчування, закінчуючи спальниками, тербобілизною, карематами, молоком, тобто воно все розвідується сегментарно якраз для тих, хто цього потребує. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.